пам'ятних ходах реквієм до Дня вшанування героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів АТО стартувала від будівлі залізничного вокзалу. Серед її учасників – люди різного віку, різних професій, але усі – з українськими прапорами в руках та жовто-блакитними стрічками на одязі. Патріоти пройшли ходою через центр міста, а на площі Шибанкова запалили лампадки в пам'ять Небесної Сотні. Потім на площі відбувся мітинг, на якому багато говорили про важливість виховання патріотичних почуттів у молоді. Щоб нам не казали кремлівські пропагандисти про ополченці, про воєнторги, про братній народ і все таке інше, ми розуміємо, що воюємо з підступним небезпечним ворогом, який намагається відновити імперію. Священнослужителі провели панахиду по Небесній Сотні та загиблих у бойових діях. Учні красноармійських шкіл зачитали вірші. Своє слово сказали і гості з інших міст Донеччини. На мітингу також виступили і військові. Нам потрібно, щоб Україна залишилась Україною, великою цвітучою державою. Для цього я би хотів, щоб кожен з нас зробив маленьку-маленьку частичку. А почав з того, щоб полюбив Україну. Була Небесная Сотня, но она была, к сожалению, это сейчас уже тысяча, а то и более погибших людей. Они не зря отдали свою жизнь. Они отдали свою жизнь ради наших детей, ради наших матерей, ради наших родителей. Учасники заходу розповіли, що прийшли сюди за покликом душі, адже не хочуть, аби їх рідна земля та місто, зокрема, потерпали від бойових дій. Нужно очень, я так думаю, больше программ разъяснительного характера, пропагандистского характера, потому что у нас пропагандой, конечно, не важно. Люди неграмотные в этом плане, политически совершенно неграмотные. Я лично не хочу, чтобы наш красноармеец был как Дебальцево, и, ну, тому далее, там вот, Волноваха и эти города. Так что надо людей, чтобы приходили, митинговали, говорили, что мы все-таки Украина, а не Россия. Такие мероприятия должны быть обязательно повторяться постоянно, потому что это влияет на развитие нашей страны, потому что люди могут услышать и присоединиться к этому, и можно надеяться на хорошее будущее. По завершенню мітингу учасники одностайно прийняли резолюцію на підтримку рішень Верховної Ради і президента України. Перше. Підтримати рішення Верховної Ради України про визнання Російської Федерації країною-агресором по відношенню до України та визнання так званих ЛНР та ДНР терористичними організаціями. Друге. Закликаємо депутатів Красноармійської міської ради на сесії 25 лютого 2015 року визнати Російську Федерацію країною-агресором по відношенню до України та звані ЛНР та ДНР терористичними організаціями. Третє. Закликаємо світову громадськість підтримати Україну в боротьбі за державний суверенітет та територіальну цілісність. Також про відміну рішення сесії міськради про перенесення пам'ятника Тарасу Шевченку на бульвар Андрющенка, а самому бульвару дати ім'я захисників України. Завершився мітинг гімном України, а люди розходилися з надією, що кривава війна скоро закінчиться і в нашій країні знову запанує мир.